Скоро українці зустрічатимуть 30-ту річницю відновлення незалежності України. Святкові заходи відбуватимуться по всій Україні і за її межами. До святкувань готується і Дрогобич, який цього року святкує у форматі великої громади. У Дрогобичі, Стебнику та селах громади тривають останні організаційні приготування. Дрогобицька громада цього року разом з цілою Україною святкуватиме 30 років відновлення української незалежності. І ми тут чекаємо в себе усіх дрогобичан і всю велику Дрогобицьку громаду, всі 32 села, місто Стебник і Дрогобич, а також усіх гостей тут, на території нашого Дрогобича, будуть проходити чудові, неймовірні заходи. Ми будемо раді приймати усіх і разом зі всіма святкувати цю велику і визначну дату для нашого українського народу. 23 серпня громада відзначатиме День прапора. У цей день на Дрогобичині відбудеться традиційна хода вулицями міста. Цього року така хода з українським прапором відбудеться і у Стебнику, Рихтичах та Нижніх Гаях, а ввечері – свято української музики. О 10 годині ранку на перехресті героїв відбудеться урочисте підняття прапора, приурочене, власне, Дню прапора України. Це буде відбуватися за участі дітей, а також воїнів АТО. Також 23 числа відбудеться вечірка біля будинку Народного дому Івана Франка. Вона розпочнеться о 8 годині та буде називатиметься «Українські хіти» і буде приурочена взагалі українській музиці. Тому має бути весело, також там буде специфічний дрес-код. До нього готуватися не потрібно, а ви зможете долучитися до такого флешмобу вже саме на місці. Тому вітаємо вас там. День незалежності у Дрогобицькій громаді буде насичений заходами, які відбуватимуться по всій її території. Будуть і концерти, і військовий парад, і масове виконання гімну України. Сама організація свято, головного концерту на площі, який відбудеться о 20-й годині 24 серпня, буде насичений програмою такою демократичною, консервативною. Тобто ми підібрали навіть співака, який буде виконувати свої пісні в такій більш романтично-ліричному характері. І до того ми ще й запросили балерину з Національної опери України, пані Катерину Алаєву. О 12 годині 24 серпня буде масове виконання гімну. І починатися воно буде, центральна локація його буде на площі Ринок. І, власне, під виконання гімну, коли закінчується виконання гімну, буде проходити парад військових, який почнеться з районної державної адміністрації. От і докрукує до площі Ринок. Організатори святкових заходів сподіваються на участь у дійствах усіх мешканців громади, які мають на меті з гідністю відзначити 30-ту річницю відновлення української незалежності. 24-го числа у нас будуть заходи, пов'язані з святкуванням, і тут будуть концертна програма, тут будуть виступові спортивні змагання. І ми всіх запрошуємо, власне, відвідати усі заходи. А кульмінацією цього дійства буде гала-вечірка. Власне, ми запрошуємо всіх взагалі долучитися до цього святкування. Програма дуже насичена і дуже цікава. Абсолютно кожен знайде для себе якісь цікаві заходи. Приходьте в вишиванках з прапорами і основне з гарним настроєм та з гордістю за свою країну. Отож, 24 серпня ми запрошуємо дрогобичан і гостей міста розділити ту радість ювілейно разом з нами. Приходіть на площу Ринок, буде дуже багато цікавих локацій, фотозона, цікавий концерт. Так що ви зможете з насолодою відсвяткувати це свято, яке закарбується в вашій пам'яті. Детальну програму заходів шукайте в описі до цього відео та на нашому сайті «Варто Галицькі новини».